Етнографічний музей функціонує у Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1. В експозиції шкільного етнографічного музею колекція чоловічих, жіночих сорочок, також є колекція рушників. Музей має статус почесний музей України, йому понад 40 років, він був укладений такими корифеями філології України, Янцо Аліцею Федорівною, вже нині покійною, яка його започаткувала. І впродовж цих 40 років музей не занедбався, а щороку поповнював свої експонати. У музеї є деякі рідкісні експонати, до них дуже бережно і шанобливо ставляться. Тому що наразі, саме у цей час, коли наша країна бореться кров'ю наших людей за право на своє існування, дуже важливо пам'ятати про традиції, про етнографію та про звичаї нашого народу. Він був створений у 1982 році. Звичайно, його функція, мета – це залучати дітей для розвитку своєї історії, збагачувати її, не забувати, знати. Що я можу сказати? Тематичні розділи нашого музею такі. Ми тут маємо зібрані побутові речі, старовинні побутові речі, гончарські вироби. Звичайно, це історія нашого Закарпаття. Залучення школярів до науково-дослідницької роботи на базі музею надає можливість удосконаленню навчально-виховного процесу та підвищенню якості шкільної освіти. У нас є сертифікат, всі потрібні документи. Ну, що я можу сказати? У нашому музеї дуже часто проходять різні виставки. Звичайно, екскурсії проводимо не тільки для наших учнів, але і для гостей, і для вчителів. Учням дуже-дуже цікаво досліджувати. Ми їх направляємо у цьому, щоб вони робили самі якісь досліджування, порівняння, аналіз минулого, сучасного, ну і, звичайно, майбутнього. Бо зараз ви знаєте, який час, і це дуже актуальна тема. Також у етнографічному музеї є чимало унікальних експонатів. До прикладу, щоденник Тараса Шевченка, який був подарований попередньому керівнику музею. Керівники музею зараз працюють над історією школи, оскільки школа, заклад був побудований за часів Чехословацької республіки, тому зараз завдання наших вчителів чеської мови та керівника музею скласти історію на двох мовах, історію школи, і багата велика кількість експонатів міститься у цьому музеї. Вчителі аналізують усі здобутки і формують їх у відповідну брошуру, яка потім буде перекладена на дві мови. Мета діяльності музею полягає у залученні молодого покоління до вивчення та збереження етнографічної спадщини свого народу у формуванні освіченої творчої особистості.